Лайлива лексика, шкідливі звички та неординарні вчинки тут вітаються. Це все вітається. Але вчора розпочався кастинг претенденток участь у шоу «Від пацанки до панянки». Загалом охочих взяти участь у проєкті понад 50 тисяч невихованих дівчат з усієї нашої неньки України. Кому пощастить пройти відбір, організатори обіцяють навчити чемності, елегантним манерам та жіночості. На кастингу побувала сніданківка Марина Пономарьова. До нас заходите з заповненою анкеткою і з ксерокопією паспорта. І якщо ви матюкаєтесь в житті, то, будь ласка, не треба перед нами з себе кочити невідомо що. І приходите і спілкуватися з нами, як ніби ви на іспиті. Будьте такими, якими ви є насправді. Чим шкідливіша претендентка, тим краще. Ну, як це сільський разу щось з жінственності присутствує. Палі такої, 19-річна дівчина ГОТ Настя із Сімферополя завдяки участі у шоу хоче позбутися звички гуляти кладовищами. А щоб запам'ятатися організаторам проєкту, розповідає про те, як пила людську кров. Я різала мачку. Потім так тут стаканчик. Ні, це бокали. Двійниця Брітні Спірс приїхала на кастинг із Чернігова. Взагалі-то я мать фотошоп, і я как бы, на свою фотографію приліпила улыбку Брітні Спірс. Показала некоторим дівчонкам, і у мене кличка Брітні Спірс. Потім дівчина впевнена, вона набагато краща за відому американську співачку. Вона товста, а я худая, видите, я худая. Загалом претенденток на участь в шоу назбиралося понад 50 тисяч. Вони приїжджатимуть на кастинги упродовж тижня. Потім редактори, режисери та психологи оберуть для проєкту лише 10. Вони всі повинні бути різні. Тобто нам спершу треба побачити всіх для того, щоб скомпонувати тих 10, яких ми будемо перераховувати. Ми маємо обрати тих людей, яким реально потрібна допомога, яких треба витягнути з того, де вони зараз знаходяться. Ну, болото, я не знаю, як це сказати, але ну, це негативні якісь важкі життєві обставини. Переділення пацанок у леді триватиме 9 тижнів. Саме стільки часу дівчата, які потраплять у проект, ведуть у школі вишуканих манер. А окрім навичок етикету та жіночності, одна з учасниць шоу виграє гроші або освіту у Великобританії. Ну, готуємо подарунки для наших глядачів. Я ще раз нагадаю, а якщо ви